Митець Ігор Василенко працює з металевим дротом і вміло перетворює його у скульптури. На виставці 8 його робіт. Автора не бентежить сірий. Він вважає, цей колір може бути надзвичайно багатий. Ціль така, щоб показати, що сірий цвіт має множество оттінків. Ну, в даному випадку ми вибрали 25, тому що 25 робіт. Вот. На 25 роботах ми показуємо ці оттінки, як цей сірий і чорно-білий цвіт працює. Дніпровський художник Валерій Сосна представив на виставці 17 графічних полотен. На них внутрішні переживання і напруження сучасної людини. От сюжети прості – дощ, регата, парус, собор. Но за этой простотой стоит то, что вы это видите уже глазами художников, как это он симпровизировал, как это он смог сделать. И увидели для себя что-то новое. Потому что вы и до этого видели парус, собор и лес. Но это было совершенно другое. На виставці гармонійно уживається скульптура та графіка, поєднані відтінками металу. На створення робіт митцям знадобилось 2 роки. Автори вважають, вони стануть чудовим подарунком для жителів та гостей Дніпра. Я не видела до этого какой-то такой формат исполнения живописи. И это совершенно все воспринимается по-другому. То есть в компьютере это одно, а вот когда ты видишь вживую работы, это совершенно другое. Очень интересное. Допустим, я не видела, вот когда мы в компьютере просматривали фотографии вот эти, вот я не видела, что там прям проволоки торчат с картин. Выставка «25 відтінків металевого» буде експонуватися до 9 лютого. Микита Шмалько, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».